У змаганнях взяли участь спортсмени із 5 міст Хмельницької області, а саме Хмельницького, Красилова, Славути, Ізяслава і Старокостянтинова. Змагаються спортсмени різних вікових груп, починаючи з 2000 і до 2009 року народження і молодші, розповідає секретар Федерації настільного тенісу міста Хмельницький Микола Ярошенко. Сьогодні представлені різні вікові категорії спортсменів. Зараз грають 2007-2008 рік юнаки і дівчата. Андрій Несенчук займається настільним тенісом вже 8 місяців. І це його перша перемога. Я хотів спробувати, на що я здатний, і от я вже тут і граю на змаганнях. Я ще ніколи не перемагав перше місце, і от така, так вийшло, що я всіх виграв і став на перше місце. Андрій Несенчук каже, що до цих змагань готувався ретельно. Я качаю ноги, віджимаюся. Ще стою, в мене є вдома стіл, ще стою і випрацьовую праву руку і ліву. Хмельничанка Марта перед змаганнями каже, що хвилюється. Зараз тривога, страх, бо зараз дуже тяжка гра. І це адреналін, коли ти граєш, це... і дуже приємно за те, що саме ти виконуєш цю роботу. Учасниця змагань Марта Доронська каже, що настільний теніс розвинув у неї силу волі. Силу волі і силу духу. Наприклад, от я до настільного тенісу я дуже багато плакала, чесно. Я всього боялась, але з настільним тенісом я почала більше якось тримати себе в руках. За результатами змагань буде сформована команда, яка виступить на чемпіонаті області з настільного тенісу, який відбудеться 18-19 травня у місті Красилів. Андрій Гоменний, Олександр Горішевський, новини «Поділлі Центр».